Салют, піпл! З вами Хьюман, мінус один окупант і мінус один колаборант, і як завжди ковточок смачної та корисної інформації для вас. Так, це воно. Сьогодні в нас з вами багато цікавенького. Почнемо ми з вами про розробку гри GTA 6 від Рокстарів, а потім продовжимо про відміну одної з гри у всесвіту Star Wars. Також обговоримо з вами чутки навколо гри Returnal, та подивимось, чи будуть її портувати у Steam Deck. Як Джон Сіна потрапив у Fortnite і не тільки. Подивимося на новий режим у грі Naraka Blade Point, а ще на чудернацькі моди в грі Stray. Подивимося, яку там нову карту завезли нам Warface та оновлення для багатостраждальної No Man's Sky. А також новий, але старий Sherlock на Unreal Engine 4. Чим займаються колишні розробники Відьмака 3 та серпневу роздачу в різних версіях PS Plus. Багато новин, тож го дивитися. Я створив. О, друзі, я знаю, як ви чекаєте новин з гри GTA 6. Всі ж пам'ятають, які ходили тоді чутки. Про те, що ми з вами повернемося в Vice City, про 3 основних персонажів та про 2 близнюків, які займаються грабуванням. Причому там хлопець і дівчина. І тому ігровий журналіст Джейсон Шрайер з Bloomberg в окремій публікації зібрав багато матеріалу стосовно розробки 6-ї частини GTA. Тож давайте по порядку розберемо всі підтверджені або спростовані чутки. А там є про що поговорити. Ну, по-перше, була озвучена кодова назва GTA 6. Поки що гра просто зветься GTA 6 Project Americas. І це, звісно, може змінитися, але в принципі назва прикольна. Чом би і ні, власне. По-друге, як і передбачала спільнота, основною місциною гри стане Vice City та його околиці. Якщо, до речі, ви не пам'ятаєте, то це місто змальоване з реального Майамі, яка ще й з'явилася в трилогії GTA як окрема гра. Більше того, журналіст ще знайшов дуже цікаві новинки. І одна з таких – це можливість досліджувати закриті приміщення. А це Рокстари добре дуже роблять. Зокрема, це кількість локацій із детальним інтер'єром, в які можна буде заходити не лише під час сюжетних завдань. А це, на мою думку, збільшить в рази кількість годин на дослідження міста. Бо хто з вас не любить полазити по різних квартирах, якщо гра дозволяє? А якщо там є ще великодки, як це часто робить Рокстар в своїх проєктах, то взагалі чудово. Мій внутрішній дослідник явно в захваті. Ну і от розробники розповідають, що цей ігровий світ буде найбільшим у серії та значно насиченіше. Тож в планах у розробників на майбутнє доповнення є можливість додавати нових активностей та навіть інших міст до ігрового всесвіту. І не тільки в версії онлайн, а й в самому режимі гри. Окей, ми з вами про ігровий світ та в принципі про місто саме поговорили. Тепер давайте зануримося саме у персонажів, які вони будуть і чому вони там будуть. Треба ж розуміти, ким ми з вами будемо керувати. Тож, якщо вірити інформаторам журналіста, то в GTA 6 з'явиться перший грабельний жіночий персонаж. І ним стане дівчина-латиноамериканка. А, до речі, всього головних персонажів буде 2. Ну а на сюжет та створення героїв розробників надихнула нашуміла історія пари самозвісних злочинців Бонні і Клайда. З іншого боку, розробники компанії кажуть, що загальний тон гумору і знущань над меншинами, також соціальними групами та криміналом, буде суворішим, ніж у попередніх частинах. А це обумовлено культурою, що змінилося всередині компанії, в тому числі після подій BLM, тобто Black Lives Matter. В принципі, це не вперше, коли Rockstar робить такий мув. Тому що якщо ми з вами згадаємо трилогію Ремастер, яка вийшла жахливою, то ми згадаємо з вами перше, це як змінили футболку у Кесаді, Філа Кесаді, або той самий скандал з модифікацією для San Andreas Hot Coffee. Там, де можна було бачити, як займаються. Тож не можна сказати, що GTA зміниться навколо світу. Вона просто наразі, скажімо так, відслідковує свої власні тренди, які я вважаю, мабуть, пріоритетними. Отже, можна констатувати, що GTA 6 обіцяє дуже багато нового, і Rockstar має всі шанси в майбутньому вчергове сколихнути індустрію. Проте, як завжди, краще зосередитися на сьогоденні та не створювати надмірних очікувань, щоб вберегти себе від гірких розчарувань. Ну а щодо дати виходу нової номерної частини Автокрадія, вона поки що невідома. Але джерела близькі до розробників кажуть, що чекати нам доведеться мінімум роки 2. І поки одна частина спільноти чекає на нову GTA, для фанатів Зоряних війн є
не дуже гарна вісточка. Так, ігровий журналіст Джейсон Шрайер, посилаючись на свої джерела, повідомив, що розробка ремейку Star Wars Knights of the Old Republic зупинилась на невизначений термін. І наразі розробники зі студії Aspyr Media намагаються зрозуміти, що далі робити з проєктом. Я вам нагадаю, що 30 червня Aspyr закінчила працювати над демо-гри, аби, показати його партнерам з Lucasfilm та Sony. І хоч самі розробники були задоволені своєю роботою, результат виявився невдалим. А після цього показу компанія звільнила арт-режисера та режисера з дизайну, тому що вийшло щось, відомо, невдало. Якщо що, вони і працювали над грою. Також стало відомо, що спершу реліз ремейку планувався на кінець 23-го року, однак, за словами розробників, зараз більше реалістичним є реліз у 25-му. Якщо ви вже встигли забути, то я вам нагадаю, що ремейк Star Wars Knights of the Old Republic, він був анонсований у вересні минулого року. І попередньо реліз планували на PlayStation 5 та ПК. І окрім того, гра мала стати однією з перших сучасних у франшизі Star Wars, якою, займалась студія поза Electronic Arts. А зараз, проте, доля гри залишається невідомою, а Aspyr поки що жодних коментарів не дала. А тепер інформація для тих, хто полюбляє сумісно пограти в свої улюблені ігри, але іноді не виходить зібрати паті, або там виявляються якісь неадеквати тощо. Саме для цього ми створили Discord-сервер під назвою Human Vast. Там ви знайдете і партнерів для каток, і однодумців, і просто потеревенити, та й взагалі багато чого цікавого. Загляніть, подивіться. Тож так, буду чекати вас всіх на нашому сервері в Discord-спільноті, всі активні посилання там, і там також в Discord я відповідаю. Очікую. Тут цікава інфа просочилась. У Database SteamDB, виявили дуже цікавий такий нюанс, що там наче присутня сторінка з інформацією з приводу програми під назвою Oregon. І все б нічого, але саме вона і має згадку по ключовим моментам з гри Returnal. А сама гра з того моменту отримала купу оновлень, і в одній із останніх змін згадується Steam Deck. І якщо все це скласти докупи, то є здогадка, що, можливо, гру можна буде запускати не лише на ПК, а й на портативній консолі Valve. Але не поспішайте бігти в магазин за консолью, тому що це лише припущення, а не доведений факт. Sony поки не представляла жодних офіційних заяв. Але є вірогідність, що компанія зробить це після виходу ПК-версії Marvel Spider-Man Remastered, а це у нас буде 12 серпня, на одній із майбутніх презентацій. Або, може, і не зробить. Але давайте від чуток перейдемо з вами до чогось більш екшонового. Що ж, в принципі, раніше ми з вами вже згадували на тлі чуток гру Fortnite та, можливо, експорт персонажів Джоела та Еллі у Fortnite. Але дочекались відповіді і зрозуміли, що нікого з них там не буде. Але будуть інші. Хіба в Fortnite взагалі буває якийсь такий довгий проміжок часу, щоб не додавався ще новий персонаж? Epic Games Store розпочали співпрацювати з VVE в рамках подій Epic Summon Slam. І тепер у Fortnite, Rocket League та Fall Guys з'являтимуться скіни з відомими реслерами, і один з яких буде скін Джона Сіни у Fortnite. Більше того, окрім самого Джона Сіни, у королівській битві від Epic Games Store також з'явиться нова емоція з його відомою позою You Can See Me. І так, у Rocket League теж з'явиться Джон Сіна, а також Роман Рейнс і їх позначки Head of the Table та You Can See Me, які прикрасять ваші автомобілі. А от вже у Fall Guys з'явиться цілих 3 нових скіна: Аска, Undertaker та Xavier Woods. А якщо гравці придбають повний бандл з 3 костюмів, то додатково отримують бонусні емоції перемоги Ксавіра Вудза та Андертейкера. Бажання розробників пхати все підряд в гру Fortnite, мене досі дуже дивує, причому в нормальному ключі, тому що вони, в принципі, створюють наразі, я вважаю, не лише гру, а мета-всесвіт. В принципі, це викликає величезну повагу, тому що стільки домовленостей, стільки, скажімо так, ключових персонажів медійних. Це дуже-дуже гарний тренд для популяризації. І виявляється, просто подумайте, скільки ж бабла там прокручується. А ще й проведення персонажів, як я казав, по типу в мета-всесвіті. Вони перші, хто таке зробив. Тож так, вони однозначно круті, гра Fortnite, навіть якщо в неї не граю. Просто такі муви це надто випереджує той час, який зараз є. А от інша королевська битва, вона не додає у нас нових персонажів, але додає нові режими. Нещодавно видавець NetEase Games та розробник 24 Entertainment вони анонсували новий режим Campaign Mode Showdown для королівської битви на Рака Blade Point. І починаючи з 5 серпня він буде доступний для всіх гравців по вихідним дням. І також разом з анонсом розробники випустили новий кінематографічний трейлер, показуючи демонів острова Морус, з яким доведеться зіткнутися у майбутньому режимі. Але якщо ж ви любитель PvP і вам не дуже цікавий цей режим, тобто PvE, лор і таке інше, а хочеться нового контенту,
контенту, ну, друзі, тоді доведеться почекати 19 серпня. Цього дня до королівської битви додадуть нову карту під назвою Холорос. І, до речі, розробники випустили відео з демонстрацією нових перероблених умінь героя та кеди Нобутади, які з'являться у грі з виходом наступного оновлення. Я вже неоднократно бачив питання, які ви задавали в коментарях, чи можна якось долучитись до допомоги саме поширенню та розвитку україномовного контенту, і, звичайно, про Human Vast Games та інші. Так, друзі, така можливість є. Перша з них – це підписка на Patreon, навіть якщо це $1. Ну, з миру по нитці, як то кажуть. Або є варіант донатів, як на стрімах, так і поза ними. Ну, просто поза ними ми не побачимо всіх, хто це зробив, але я побачу, і я про це згадую завжди у відосах і про наших патреонів, нових, і не тільки іолодів, і про донати. Ну або, якщо є бажання, можете прямим перекладом грошей через Монобанк. Тому що наразі заробляти у Ютубі ютуберу, також конкурувати з, ну вибачте, орками, в яких більше можливостей, яких самих більше. І них студії, ну круті, але в нас крутіше, це однозначний факт. Плюс також допомагати нашим монтажерам та редакторам, тому що у нас зараз вже є в Human Vast проєкті і монтажера, і редактор, ну а їм теж треба щось їсти. Тож, якщо у вас є бажання та натхнення і, що головне, можливість, можете якось до цього долучитися. Буду вам щиро вдячний, всі ми будемо щиро вдячні, і таким чином нам буде легше все ж таки поширювати цей україномовний контент і надалі. Ну, як би там не було, щиро вам дякую. Всі активні посилання в описі під відео. Ну, я думаю, що на цей момент вже всі зрозуміли, що гра Stray – це можливо, найгарніша, найобговорювальніша гра цього літка. І раз гра стала успішною, вона, звичайно, отримала вже багато модифікацій. Саме тому вони почали розробляти моди для Stray одразу після релізу. І так, за останній час накопичилась добренька така пачка творінь, тому давайте сьогодні і на топові подивимось. Так, наприклад, є мод з котом Гарфілдом, і завдяки ньому охочі можуть змінити кота з гри на кота Гарфілда. Його автор – це модер Кріс Рубіно, і він ніби вирізав мультяшну модель знаменитого рудого кота з одноіменної кінокомедії. Розробник, ну скажу чесно, добре постарався та відтворив все до найбільших деталей, аж до ледачого виразу обличчя та пухлих щік. Ну і власне це все. Але, на жаль, ні Лазані, ні Оді, ні голосу Лоренцо М'юзік, лише старий добрий Гарфілд. Мабуть, одна з найкращих частин цього моду – це глибокий вираз повної туги на його обличчі. Ну а тепер від цілком адекватного моду перейдемо з вами до, м'яко кажучи, дивного. Умільці взяли модель CJ з Grand Theft Auto San Andreas, зігнули в декілька місцях і вуаля, вийшов темношкірий кіт з Grove Street. Тепер роботам дійсно буде через що лякатись. І я хоч не робот, але такого котика не гладив би точно. Хоча в мене алергія, тож я і так не гладив би. А далі в нас котик, якого перетворило на песика. Так, друзі, для любителів собак створили мод Stray Dog, який зробить протагоністом в Stray миле цуценя. Загалом, в принципі, тут нічого незвичайного. Просто песик замість котика. Все. Далі є можливість подивитися на кібернетичний світ очима котика. В режимі від першої особи. Ентузіасти додали таку можливість в моді First Person мод для Stray. А оцей наступний зараз мод може як посмішити, так і стати причиною нервового зриву. Давайте так. Ви пам'ятаєте драматичний момент з гри Heavy Rain? Це той, де головний герой Ітан губить сина Джейсона. І коли протагоніст шукав дитину та протягом декількох хвилин вигукував його ім'я. Так от, ентузіасти під псевдонімом Габрієтас вирішив змінити нявкання на нескінченне Джейсон. Скільки стьобу було через те нескінчене Джейсон. І от тепер цю плюшку, якщо ви олд, якщо ви розумієте про що, імпортували в гру Stray. Хто пам'ятає цей прикол? Напишіть в коментарях. Джейсон! І наостанок покажу вам мод, який вже додає до самого котика із Stray у гру Doom. Так, вам не почулося. Модер Еді Пагаза, що на початку року відзначився модом Doom Shinobi, який повністю змінює геймплей культового шутера та перетворює його на динамічний ніндзя-слешер, він висмикнув рудого котика з його затишного кіберпанк-міста та відправив прямо у світ культової FPS від ID Software. Пухнастик повністю замінює Думгай і ефектно розправляється з демонами за допомогою дрону Перш. Ну а дій відбувається від третьої особи, і як показано на записі, це кошеня може подбати про себе. Він з легкістю долає пекельні сили, перш ніж лягти подрімати в оточенні вбитих ворогів. Ну то що, друзі, який мод вам сподобався найбільше? Напишіть в коментарях, а ми рухаємося далі. Нещодавно компанія MyGames, вона представила нову PvP-карту для своєї гри шутера
під назвою Warface. Карта заправка, вона створювалась для подій легка мета. Ну так от, вона використовує геймплейні елементи Blitz, а значить буде доступна в режимі підрив. Тобто команда з захисників з'являється поблизу вже встановленої бомби, а атакуюча команда має 90 секунд для її знешкодження. І яка мета матчу? Підірвати або розмінювати вибухівку. Хоча можна і повністю знищити команду противника, це також зараховується за перемогу. Також у режимі є можливість знищувати перешкоди та відкривати нові маршрути для атакуючої команди. І так, творці обіцяли багато варіантів підходу для відступу та руйнування елементів оточення, які доведеться враховувати при побудові стратегії бою. Ну а поки в когось нова карта, в когось нова експедиція. Ви ще пам'ятаєте багатостраждальну гру No Man's Sky? Ну, це та, що стоїть в музеї провалів. А для неї тут оновлення вийшло. І от минулого тижня розробники Hello Games до 6-ї річниці гри No Man's Sky випустили масштабне ювілейне 20-те доповнення Endurance. Тож тепер вони приготували для космічних мандрівників маленьку пригоду. Нову 8-му експедицію Polestar, яка триватиме 6 тижнів. Тож, як командиру корабля, гравцям належить переміщати свою величезну металеву фортецю по всій галактиці. Також займатися ремонтом вантажного судна і розслідувати таємничі причини, що спричинило тяжкий стан справ. І як у попередньому проходженні експедиції, весь прогрес гравця, звичайно, він зберігається та переноситься. А от нагородою за похід стануть декоративні елементи, а також косметичні ефекти роботів-двигунів, постери, плащ командира флоту і дитя Геліуса. Це такий спектральний компаньон, що світить, і якого можна забрати до себе на корабель. І до речі, до мого стрімерського каналу під назвою Human Вас кепські стріми. Ми там ігри українською проходимо, підтримуємо українських наших розробників навіть зараз, які випускають ігри, а також бавимося з VR-окулярами і проходимо ігри. Але вам, якщо і цього мало, то я вас запрошую на свій IT-канал під назвою Human Вас, де ми з вами дивимося новинки в IT-індустрії, робимо тести, огляди, оверклокінг, відеокарт, процесорів, оперативної пам'яті тощо. Також говоримо трошечки і про крипту і майнінг. Ну якщо вам і цього мало, то зустрінемося з вами на моєму ще одному каналі Human Вас Gym про спорт. Коротше кажучи, всі активні посилання, які вас цікавлять, в описі під відео. А ви пригадуєте, як студія Frogwares у травні дещо тизернула? А це наступна гра під назвою Project Поляниця. Ну я думаю, ви пам'ятаєте, особливо якщо дивилися мої відоси. Тож тепер настав час повноцінного анонсу. І цим таємничим проєктом становиться барабанний дріб Sherlock Holmes Awakened. І не просто ремейк одноіменної гри 2006 року, а справжнє переосмислення із купою сюжетних змін. До всього ж розробники невдовзі запустять грошозбір на Kickstarter. І як не крутіть, а повномасштабна війна суттєво вплинула на робочі процеси у Frogwares. Тому студії так необхідно залучити додаткові кошти на закінчення розробки гри. І зокрема це на запис озвучень та інтенсивне тестування. Бо гра має вийти на всіх актуальних платформах. Це як ПК, так і PS4, PS5, Xbox One, Xbox Series SX та Nintendo Switch. Плюс це буде хорошою можливістю віддячити найзавзятішим шанувальникам жменею додаткових ігрових приємнощів за підтримку наших ігротворців у ці напружені часи. Ну а перший трейлер Шерлока Холмса Awakened та в принципі ігролад ми з вами побачимо вже скоро-скоро. Ну, по словам розробників. І я нагадаю, що Awakened є прямим продовженням Sherlock Holmes Chapter 1. Там за сюжетом молодий Шерлок переїхав до Лондона і разом зі своїм новоявленим напарником Джоном Ватсоном береться за свою першу велику справу. І хоча на перший погляд їх чекали досить прості пошуки зниклої особи, але що далі просуваються наші герої, то глибше вони потрапляють в тунелі підступів і змов давнього культу ктулху-поклонників, які хочуть здійснити давнє пророцтво. І боротьба з культистами та зустрічі з надприроднім не обмежуються одним тільки Лондоном. Голмс і Ватсон побувають також у швейцарській психлікарні, болотистих околицях Нового Орлеану і верховинах Шотландії. Більше того, розробники також надали список основних змін сучасного Sherlock Holmes Awakened. Тож, якщо вам цікаво, тицяйте на паузу відос і подивіться. Ну, що ж можу сказати, що виглядає все і звучить багатонадійно. Ну, скажемо чесно, Frogwares це, мабуть, зараз студія найкраща в світі, яка базується на детективах. У них це виходить дуже-дуже круто. І тоненько, скажімо так. Плюс вони ще й гарно грають на атмосфері містики. І тому хай навіть Awakened не буде такою масштабною, як Chapter 1 про Шерлока Холмса, але вона явно буде дуже насиченою. А також динамічна історія та химерні елементи. Ну це ж лавкрафтовський горор. Ну а поки ми з вами чекаємо ще якихось подробиць від наших девелоперів, давайте подивимось, що у нас там у сусідів із Польщі, бо вони почали створювати щось новеньке.
І от стало відомо, що колишні розробники із CD Projekt Red, вони заснували нову студію Dark Passenger і зараз працюють над безіменною онлайн-грою, також сеттингом, якою виступає феодальна Японія. Наразі ж зазначається, що проєкт розробляється на руші Unreal Engine 5 і буде включати в себе кооперативний режим з PvP та PvE активностями. А от сюжет гри розповість про те, як якась особа повалила чинного сьогуна і взяла кермо влади на себе. А в даний момент Dark Passenger вони наймають нових співробітників і список вакансій досить великий. Наразі ж розробники ставлять за мету створення вражаючих ігор, які будуть поєднувати в собі необхідність кооперувати і елементи змагань. А для створення вони використовують безліч процедурних рішень, що змушуватиме гравців міняти тактику та постійній основі. Ну, я думаю, що після Відьмака наші друзі з Польщі точно знають, як робити екшенові битви на мечах. Тож має бути як мінімум захопливо. Ну, я б точно зіграв. А ви? Ну і друзі, наостанок я від вас відчеплюсь. Ви знаєте серію ігор Yakuza? Якщо раптом у вас немає Xbox і ви пропустили минулогорічну Game Pass від Microsoft, то не засмучуйтесь, адже скоро серія Yakuza стане частиною підписки PlayStation Plus. Так, виходить, що у серпні абсолютно всі абоненти PS Plus вони отримують доступ до Yakuza Like Dragon, і все це разом із Tony Hawk Pro Skater 1+2 та Little Nightmares. І це слушний вибір, бо 7-ма частина не є просто м'яким перезапуском серії, але й чи не найкращу Yakuza в плані сюжету і побічних історій. А от підписники рівнів у PlayStation Extra та Deluxe на додачу до 7-ї частини отримують також Yakuza 0, Yakuza Kiwami і Yakuza Kiwami 2. Але поки що без точних дат. Хоча десь восени у PS Plus Extra з'явиться Yakuza 6, а підписники PS Plus Deluxe отримують і решту ігор для завершення історії Казуми Кірю, Yakuza 3-5. Тому якщо ви є власником консолі PlayStation і якщо у вас вже є підписка PS Plus або ви плануєте її придбати, я вам гарантую, що якщо ви спробуєте Yakuza, вам серія гри сподобається. Вона може бути трошки специфічна, але все ж таки. Та й питання, бо коли, якщо не зараз? Ну а я вас чекаю на своєму стрімерському каналі Human Вас Кепські стріми, ми зараз там бавимося з VR. Ну і подяка шана всім тим, хто окремо ще й додається на Patreon, донати і таке інше. Ну а з вами як завжди був Human, і як завжди, кайфової вам гри.